I had it. Оце то в мене тепер солодке життя починається. Йо-моє! Як ви зрозуміли, тепер в мене вдома є шоколадний фонтан. Ну що, відкриваємо? Так. Я то думала, він побільше. А він сантиметрів 10 від сили. Або, як сказали б хлопці, 18 мінімум. Але що маємо, то маємо. Давайте вже збирати цю шайтан-машину. Чпуньк, чпуньк, пуньк. 3, 2, 1. Товариш, я щось не наблюдаю основного. Оце розвод. Тобто ви хочете сказати, що мені ще й треба в магазин за шоколадками шурувати? Бо бачите, дехто тут на словах Іван Франко. А на ділі Банько. Коротше, я пішла в магаз. А ти підпиши, щоб не пропустити проду.